Як реалізувати своє право голосу в другому турі виборів, про це розповіли студентам у рамках кампанії «Я маю право». Велику увагу приділили питанню тимчасової зміни місця голосування, адже більшість студентів не місцеві. Вона бере свій квиток, да, бере, що вона знаходиться на навчанні, і йде за місцем, де вона на даний час хоче голосувати, з заявою, зі своїм паспортом, от, і з документом, що вона проживає і навчається, ну, от, цей день буде тут, в місті Одесі. Також достатньою підставою для зміни місця голосування є підтвердження бронювання готелю, довідка про відрядження та навіть квиток у театр.